кращі дороги. За даними Міністерства внутрішніх справ, торік в Україні сталося понад 160 тисяч аварій. В них постраждали понад 30 тисяч людей і загинули понад 3,5 тисячі українців. Статистика смертності на дорогах шокує. Експерти переконують, переважна більшість ДТП із сумним фіналом трапляється через перевищення швидкості руху та порушення правил маневрування. А що про це думають мешканці Дніпра? Никто не соблюдает правила дорожного движения, права покупают за сало, ездить не хотят, мажоры. И мы, знаете, как-то вот привыкли не соблюдать пешеходы, правила движения. Это очень плохо. Іноді по ночам водії їдуть на красне світло. Тоді пішоходи повинні бути обачні і пропустити неадекватного водія. А хто найчастіше не дотримується правил дорожнього руху? Водії все ж таки чи пішоходи? Оскільки я професіонал пішохів, то я вважаю, що автолюбителі. Тому що вони автолюбителі. Вони повинні бути автопрофесіонали. Камер нет на дорогах, нужно все так. Люди теж заклопотані, кожен бежить у своїх справах та теж там десь озирнувся не туди. Це фактор такий, людський фактор. Переходять дороги не там, де положено. Потом п'яні. Серед водителів є теж нахали такі, що їде красний світ, а він їде. Буває, водитель виноват, буває, пішохід виноват. Тому що у кожного все по-своєму. Тому желательно, щоб всі права мали хороші і правильні. Не так, що пішов, купив і зробив. Ну, і щоб був порядок. Во-первых, в темноті не завжди видно знаки, там, де пішохідний переход. И люди из темноты выходят, тоже их не видно. И ты в последний момент тогда видишь и человека, и пешеходный переход. І от тоді екстремальна ситуація. Днем, звісно, видно, а вечором – це проблема в місті. На вашу думку, чому в Україні щороку на дорогах гинуть тисячі людей? Тому що правительство плохое, не контролює скорість. Ну і потім треба відушок поставити побольше, щоб контролювати скорість. Все-таки в місті не можна приїжджати 60-70, ну це край. А, звісно, коли є такий поток людей і такі скорості машин, це не добре.